Згадайте, будь ласка, інтер'єр давньої Успенської церкви. Згадуйте, що там люстра дуже гарна була. Яким був вівтар та ікона тернопільська. Як взагалі виглядав приємність? Ви Успенську називаєте на ту... Тож вона рація. Монастирська. Монастирська. Мені цікаво, ваші спогади люстра була, від плитки до стелі. Люстра була гарна. Хори були тільки в Турчі. Так не було, як зараз є. Бо тільки в Турчі хори були. Люстра була гарна. Ну, я знаю, паркет був. Мав той якийсь узор? Ні. Ну, паркет був. Що я так пам'ятаю. Може, зараз вівтар краще, чи раніше був. Може, найкраще. Ну, не знаю. Я вже тяжко мені судити. Але ну, я знаю, я її любив, на мене вдавало. Я ходив до неї, як моя мама, як мої батьки. Ще навіть не приглядав ще до цього. Бо я кажу, тоді тепер я в службі відправляю ще від до супроводжуючи священника, супроводжуючи чи дяк, чи хор. А тоді так зване читане або тиха служба Божа. Що таке, я священник читав, а я відчитував, без дяка, без нічого. Я відправляв ранком, а вечором вже дяк був. Чи можна було назвати монастирську церкву популярною? То от вона називалася головна церква міста. То завжди на службі було багато людей. Так. А порівняно з тим, що зараз? Ви знаєте, зараз теж. І молоді багато зараз. Молоді. Мені подобається, що зараз молоді ходить до церкви. Зараз гарно то вже. Вже трошки воно так. Людей багато. В неділю три служби Божі ранком. От і вечором. Так що заповнена церква.